наприклад, в такому оточенні виросла, виховалася. Батьки мої були такі патріоти України, і нас виховали з тим, що ми навіть України не бачили України і туди не їздили, але ми якось її любили так з дому. Ну а тепер за останні роки ми частіше вже сюди приїжджали, і розуміється, від початку Майдану ми дуже сильно в Бельгії почали організуватися. Допомагати, де можемо. У нас є така жіноча організація «Об'єднання українок Бельгії». Ми завжди займалися всі ті роки, ще моя мама, з різними благодійними працями. Ну і тепер, відколи останні 2 роки, ми дуже-дуже активно також брали участь в тому. Я запізнала через Фейсбук художницю Тетяну Мілковську. І ми почали спілкуватися, і я побачила, що вона організує арт-терапію в тих психологічних реабілітаціях бійців АТО. І це мене дуже зацікавило. Я сама художник, я вирішила поцікавитися і підтримати. Так що в останньому році, в травні, я мала нагоду зорганізувати виставку для проєкту «Зігрій душу солдату». Приїжджала тоді в цей час ще до Бельгії Тетяна і Анна Лисакова з Ковеля. І ми зорганізували прекрасну виставку в Брюсселі, продавали картини, щоб зібрати гроші для бійців АТО на реабілітації. Пізніше в вересні ми ще раз повторили цю виставку в нашому посольстві, українському посольстві в Брюсселі. І зараз далі думаємо і дивимося. Фейсбук для нас відкрив цей світ. Ну, я скажу, ми спілкуємося з Бельгією, з Україною. У нас дуже багато, окрім мене, в Бельгії є дуже багато інших волонтерів, які збирають медичні матеріали під час останнього року ми закуповували там одяг і берці, і все для хлопців АТО. І всі по-своєму мають там, от хтось має контакт в Києві, той має контакт у Львові, там, і є різні, і ми співпрацюємо в Бельгії також разом. Чи важко бути волонтером от там? Ну, волонтерити якби для України, але за межами країни. За останні 10 років вже запізнала більше людей, і мене починає постійно тягнути. Я починаю скучати за Україну і маю почуття, знову хочеться поїхати. І я чим раз частіше їжджу і скучаю за Україною, коли я в Бельгії.